називаю ваше ім'я, тоді ви говорите. Ми не говоримо вдвох одночасно, ми не переходимо на дискусії і не висловлюємо свою власну особисту думку. Тільки по темі. Домовились? Без образ. Які питання на порядку денному чи не домовились? Ми ще не говорили громадська рада, експертна рада і комунікація з міністерством. Три питання за 20 хвилин. Я наступне питання. Значить, по питанню, давайте я тоді веду якийсь підсумок. Ми збираємося о 19:00, незважаючи на те, хоче це міністерство чи не хоче. Ми приносимо з собою документи, оскільки більшість проголосувала за і два проти, але двічі ми голосували і проти, ніхто не піднімав руку. Тому, будь ласка, приходьте з документами до ЄФПК, це не складно, це всі Європі, тому що правильно дивитися. Питання закрите. Питання перше. Да, говорить Лариса Рінідів. Так, я про громадську раду, може, мені є пропозиція, хоча не зробити, більше про це не можна говорити. Я хочу ще знову повторити трошки дискусію. Саме громадську раду. Я належу до громадської організації, яка 2 роки входила до громадської ради, яка була при міністерстві культури. Я точно, абсолютно знаю, що цей орган не діє. Він не може працювати. Але це майже міністерство, може всі міністерства це розуміють. Як я зрозуміла, міністерство ініціювало за те, щоб відмінити цю постанову Кабміну. Змінити на краще. Я думаю, що це не має сенсу ніякої. Треба відмінити цю постанову Кабміну і робити це зовсім по-іншому. Тож, я можу прийти зараз до наступного питання. Робити це через експертні ради, а не через громадську раду. Тому що громадська рада, яка входить в громадські організації, тільки громадські організації, вона працює як такий лобіст. Невідомо чого, невідомо навіщо, але є прикриття для всіх державних органів, типу ми працюємо з громадськістю. Так було 2 роки. Тільки скандали, очень-очень шумні, вплоть до драки, могли щось рішити. Ну, насправді, зачем для цього громадська рада? Пікер, шини, ну, хорошо. Поэтому, вот, так? Про громадську. Що стосується змін до положення громадської ради, повністю скасовувати його ніхто не буде, і відповідно громадська рада буде все рівно створена, це зрозуміло. Скоріш за все, якщо справа тут... Ми йдемо знову в цю громадську. Наразі ситуація з громадською радою складна, установчі збори переносяться, і більшість, ну, як ви знаєте, там за сьогоднішнім положенням кількість організацій виходять необмежена, і це одна з головних причин, чому не працює відбору ніякого немає, теж через це не працює громадська рада. Відповідно, я все-таки бачу, ну, таким чином розвиток подій, що можна змінити положення, положення мінімальне, можливо, змінити, на жаль, я ходив в Міністерство юстиції і розмовляв з людьми, які працюють на цих положеннях. Також сформувати, згідно з новим положенням, ініціативну групу, яка би все-таки зробила громадську раду такою, яка могла б плідно працювати. Тобто обмежена кількість людей, робота за напрямками, з кожного напрямку, щоб була рівна кількість людей, ми скажімо так, що 70% організацій будуть релігійними на громадській раді. Чому я якби хотів, щоб люди, які тут присутні і представляють громадські організації, спробували відповісти цю громадську раду, це тому, що інакше це перетвориться на орган, який буде скоріше відображати інтереси винятково релігійної спільноти. Я 15 залишає, але міністерство хотіло би, щоб це було дієвим органом. Що не відміняє хочення представників асамблеї до експертної комісії з чинника? А можна питання просто зустрічне? Справа в тому, що ні одна нормальна общественна організація, крім нашої, яка придурки звісна, як звісно, не войти в эту громадскую раду, потому что громадская рада не имеет никаких полномочий. На вещи громадской организации входить туда, где не имеет ничего. Будет ли он
нічого не казала ні про які органи, як сюжетні ради, так і вивчили. Я ще нічого не я ще нічого не розповідаю, потім буде зробити. Я маю на увазі, що це все є і експертні ради, і тому подібне, є дорадчими органами, без повноважень з правом голосу чи правом вето і тому подібне. І що я вам можу сказати, що Міністерство юстиції, навіть якщо є люди, які готові працювати над збільшенням ролі громадськості, на них відбувається немалий такий тиск зверху. Тому треба якось витискати із положення про громадські ради, все, що можливо, і змінювати, наскільки можливо, і що стосується громад. Але найбільшою мірою ми з вами зможемо працювати, визначаючи, якби, ну просто намагаючись конструктивно працювати, не зважаючи на існуючі закони і інші демократичні акти, оскільки вони надто вже пане Петро. Але ну добре, в мене є, бо я входжу в мистецьку лігу, це досить така впливова громадська організація. Добре, війдемо ми зараз в цю структуру, яка є громадської ради при міністерстві. Ну і що далі? Асамблея, вона все ж таки, хоча вона не є організацією юридично, вона має відповідний вплив, хоча б тому, що ми зараз спілкуємося з вами. Ми маємо вплив. Який вплив ця громадська організація, структура? Ну, войдує, я нічого проти не маю, ми будемо, як ви там ще. Далі, які права, що це дає? Це питання. Це питання, так, це безумовно. Це тоді до цього питання ще одне питання. У мене просто, якщо повернутися до вашої репліки, ви сказали, що положення про громадську раду, воно буде змінено мінімальне, тому що є на це певні причини. Можете їх озвучити? Можу озвучити будь-які, ну, я сходив до Міністерства юстиції, у мене була енна кількість пропозицій, які стосувалися збільшення ролі громадськості, впливу, і тому подібне. Будь-які зміни, як щодо цього положення, так і щодо інших положень, взагалі, Міністерство юстиції надзвичайно тормозить. Чим менше буде змін, тим більша ймовірність його прийняття. Скасування і прийняття нового – це взагалі щось для них нереально. На жаль, ну я туди йшов якби не для того, щоб ми зрозуміли і з приводу питання Петра, що нам дає. Якщо громадська рада буде органом, де будуть зібрані лише представники релігійних організацій, то ймовірно ніякого впливу не матиме вона взагалі. Якщо якщо в громадську раду війдуть організації, які готові будуть конструктивно працювати з міністерством, тоді роль цієї структури цього органу дорадчого буде не менше, як я так розумію, ніж роль асамблеї. Ми зрозуміли, пані, це зависить пані дорадчого. Пані Тамара, потім Сергій Марченко. З приводу громадських рад та інших таких об'єднань, це виключно дорадчі органи, їхній статус змінити не може. Що стосується участі в громадськості у вирішенні питань державного значення або так звана безпосередня демократія, то згідно нашої моделі Конституції, громадськість у нас бере участь у виборах, вибирає раду, рада формує Кабінет міністрів України, Кабінет міністрів України приймає рішення. Ця модель може бути неправильна, але вона є глобальна, вимагає глобальних змін. На рівні громадської ради ми не можемо щось змінити. Щодо ролі громадської ради в такому вигляді, яке питання в тому, чи готове міністерство співпрацювати з громадською радою. В даному випадку громадська рада зможе впливати настільки, наскільки міністерство готове буде її слухати. Дане міністерство декларує те, що воно готове слухати. Але на сьогоднішній день є проблема в тому, що більша частина нинішньої громадської ради, і ви, напевно, не дасте мені збрехати, вона складається з представників релігійних організацій. І нас меншин. І тут не представлені індустрії, не представлені основні напрямки течії. Це громадська рада, яка сформована не для Міністерства культури, а для Міністерства релігії і нас меншин. І це насправді проблема. Тому що що вони можуть радити, або яку свою експертну думку чи будь-яку думку громадськості, питання культури вони можуть виконати. В своїй вузькій сфері так дійсно буде. І проблема в тому, що громадські ради при всіх міністерствах, вони сформовані плюс-мінус в одних так само громадських організацій, знову ж таки релігійного спрямування. І це проблема. Міністерство сьогодні виступає за те, щоб громадська рада була сформована на якихось професійних принципах, для того, щоб міністерство могло дослуховуватися до цієї громадської ради.
знову ж таки, повноваження будь-якої громадської ради це не папірне, яку вона пише, що може блокувати рішення, не може блокувати рішення, ініціювати перед Кабінетом міністрів прийняття якогось рішення. Це питання довіри і готовності міністерства сприймати цю громаду. Тоді, якщо можна... Ну дивіться, я от уважно вислухав, якщо ви кажете, що громадська рада нічого не може, то що вона взагалі? Це щоб прикритись громадською радою, і держава повинна, ну, апелювати, що от бачите, громадськість вирішила, от ми так і робимо, якщо громадська рада нічого ні на що не впливає. Може навпаки треба зробити, щоб навпаки державні органи не просто вислуховували, а виконували обговорені рішення там або. Або рекомендації цієї громадської ради, тоді було б краще. Ми просто поміняли, що громада впливає на вироблення політики в державі взагалі. Правильно? А у нас виходить навпаки. Ви там собі говоріть, а ми будемо робити, як ви захочемо. Це якось, знову ми те ж саме продовжуємо. Розвивати країну в тому ж самому руслі, нічого не міняємо. Ви говорите про глобальність. Я сказала, яка вона зараз можлива участь в громадськості в прийнятті рішень в державі. Вибори Верховної Ради – це єдиний механізм, який на сьогодні є. Коли вибрали? А коли вибрали Верховна Рада, формує Кабінет Міністрів, вважаєте, що ви всі свої повноваження по реалізації державної влади передаєте депутатам. Передали. Депутати голосують, вони вибрали міністрів, які будуть реалізовувати цю політику. Така у нас система, глобальна. Я добавлю, секундочку. Вибори, а якби на ці вибори могли йти люди, не з мільйонами, або не з мільярдами, а прості люди. От тоді може якийсь був би вплив, коли в нас ідуть олігархи, а всі інші просто залишаються. Ми не говоримо особисті питання, Петро, потім Лариса. У мене просто питання. А може бути декілька рад? Може. Бо ну, наше нам, людям мистецтва, ну, я з повагою до всієї релігії, хай вони займаються своїми питаннями. Ну як я це бачу, ну ось... Зачекайте, я надавав слово. Не можна, я цим питанням. Я думаю, що да, про декілька рад. Давайте спочатку закінчимо з цією громадською радою, з якою, я так понимаю, монстр, которого придумав, я повторяюсь, Янукович. Это детище Янукович. Я не знаю, это мысль надо как-то донести, может, они говорили там, я не знаю, что-то надо как-то. Все понимают. А, детище Анны Герман. А, детище Анны Герман, на самом деле. Один черт. Наскільки я розумію, зараз цією громадською радою нічого неможливо зробити, як я вже там минулого разу казала, я думаю, її треба розвалювати зсередини. Ну, входити туди і саме відбувати. Ну, давай поділимо раду якраз. Не треба її, нехай вона буде. Треба туди входити, там з нею працювати, подивитися, що буде робити з цим міністерством. Такі, не знаю, що потратить, скільки ще скажу. Раз в 3 місяці це було ціле утро. Раз в 3 місяці приходиш, смотриш, що відбувається. Це пропозиція про громадські ради, і може не треба взагалі. Добре, Назарій. Ну дивіться, пропозиція є така, да, розформувати і зробити замість однієї громадської ради кілька громадських рад, але як на мене, такі громадські ради будуть мати ще менше якогось впливу, ніж могла би мати громадська рада загальна при міністерстві. Ну, що стосується громадської ради при міністерстві, мені здається, що якби вона була сформована інакшим чином, можна було б перетворити її на справді дієвий дорадчий орган, і до якого би могло прислухатися міністерство. Яким чином є певні напрацювання? Наприклад, змінюється ну, положення так чи інакше, скоріше за все, хоча б мінімально зміниться. Там, ми будемо, як можемо, будемо протискувати якісь ще тобі зміни і сформувати громадську раду на таких засадах, наприклад, якщо там обумовлено, що максимально то по 10 людей з кожного напрямку Міністерства культури, наприклад. І якщо подаються, скажімо, 150 людей, йде голосування, з кожного напрямку вибирається по 10 людей. Таким чином формується громадська рада з 50 людей по усім напрямках. І ці люди якби, все-таки матимуть хоч якийсь авторитет, оскільки вони будуть вибрані загалом. І загал цей теж, можливо, ініціативна група,
може фільтрувати відповідно до нагляду роботи міністерства. Таким чином, можливо, цей орган не настільки безнадійний. Чому 50? Для 49. Ой, 50. У мене питання, що робити з тими напрямками, які зовсім не представлені в Міністерстві культури, наприклад, сучасне мистецтво? Ну, грубо кажучи, по напрямкам це охоронна, спадщина, мистецтво. По мистецтву буде відповідно людина якась. З 10 людей по мистецтву буде людина, чи одна, чи дві, чи три, скільки виборуть, я не знаю, яка буде відповідати з напрямком сучасного мистецтва. І це лише в тому разі, якщо в громадську раду проявлять її стилу і захочуть війти люди від сучасного мистецтва, на що я особисто дуже зустрічаю. Чого ми? Секундочку. Ми є. Лариса, ти є. Це лише одна. Лариса, вам я там лише одна, ну, так. І я думаю, я там залишуся одна. Ну, таке життя. Ну, подивимося так. А, це все за пункту. Ні. Просто про напрямки. Да? От тут ми зараз можемо перейти до цих експертів. І про те ж саме? Да, я просто, якщо стоїть вопрос по рішенню критеріям, ну, применення критерій для того, щоб воно було більш кваліфіковане, тоді треба, зачем регулювати роботу, якщо для цього судно експертне? Нет, я не создан. По музеям созданы. Так, це не експертна рада. Давайте не сперечайтесь, будь ласка, В те, що зараз було почути, знову повторювати напрямки, які є в міністерстві, я просто буду далі настаивать на тому, що якщо ми будемо все время как бы клонировать министерства, этими высшими группами ассамблеи, напрямками в громадской раде и так далее. Мы никогда не избавимся от этого совка, понимаете? Это невозможно все время клонировать эти жанры, когда их уже нет. Реально в жизни, нормальной жизни, нет никаких отдельных изобразительного искусства. Что это вообще такое? Кто-нибудь себе представляет изобразительное искусство? Скажите, кто это? Я задам вам слово на зале, что вы хотите. Нет, просто, ну, это у меня вопрос. Ні, це міністерство. Захищати міністерство зараз слово. Це чекайте, міністерство.
за асамблеї була домовленість, щоб ми кожен з нас, поки він є член асамблеї, не робить якихось відповідних рухів до міністерства, скажімо так, абстрактно. Чи дає асамблея право зараз Ларисі, скажімо, мені там ще десь, входити як особистість від своєї громадської організації асамблея цю громадську? Оскільки ви домовлялися, що кожен з нас не буде без асамблеї це питання вирішувати. Кабінети ходити ми домовлялися. Ну а це що, не те ж саме? Ні! Ні, пане Петро, дивіться, особисто асамблея вам не забороняє робити будь-що взагалі. А від імені асамблеї тільки те, що вирішено на засідання. Сергій, ми не помічаємо, що тут за два місяці народилась нова форма спілкування громади з міністерством. Якщо вже піднімалось питання ліквідування громадських рад, так, то можливо їх замінити асамблеями усіх міністерств і це на Кабміні винести. У вас вже є живий приклад, як це працює з народом. І це класно працює за два місяці. Стільки документів вироблено, що міністерство не встигає. І ми про це кажемо, що ви тормозите роботу асамблеї. Є стільки проблем, і з кожної галузі люди сюди долучилися, принесли їх на папері, виклали. Дали всім заступникам, дали ці папери тут і поштою, як ми тільки їх довести не писали. Я до цього закінчу свою думку. Олена Зоровила. Можливо, вона має бути зроблена, наприклад,